Для нас війна розпочалася 24 лютого зі свистом, який ми до цього ніколи не чули. Потім з часом це були ракети, які йшли в наші міста. Далі я увімкнула телебачення, з якого я дізналась, що розпочалася війна. Чесно, я не знала, чи треба буде дітей, що робити. Охоплювала така паніка, тому що наше селище знаходиться на межі з Херсонською областю, через яку вже починали вони йти. І далі розпочався один великий день, коли ми моніторили. Я працюю викладачем в ліцеї. Ми не знали, чи нам іти на роботу. Ми не знали, як нам далі жити. В селі почалася паніка. З магазинів полиць почали все розгрібати. Ранок у мене починався з того, що я бистренько щось збирала. Тому що треба було щось збирати, бо ми боялися лишитися голодні. У мене двоє дітей. Далі росіяни продвигалися далі. Ми одним днем дожили до 13 березня. 13 березня була окупована місто Снігурівка, яке знаходиться в 40 кілометрах, та околиці, це в районі 30 кілометрів, Велика Олександрівка, Давидів Брів, це Херсонська область. І ми розуміли, що орки приближаються, і чоловік змусив нас залишити село. З цього дня всі із селища почали масово виїжджати. То, що боялись орки. І ми прийняли рішення, і з того дня ми почали блукати з дітьми Були намагання повернутися додому в червні місяці, але активувався контрнаступ, і ми були вимушені знову вирушати. Зараз ми перебували в Греції, в Кривому Розі. На жаль, в Кривому Розі житло було занадто дороге. Ми були 3 місяці в Києві, і дякувати ЗСУ, які звільнили Херсон 11 листопада. Це того була Снігурівка. 11-го це був Херсон. За час до листопада наше село дуже, воно знаходилося, як нам казали військові, ви знаходитесь на нулю. Нам не можна було повертатися в село. Наше село постраждало дуже сильно, у нас немає найбільшої школи. А наша квартира знаходиться в 50 метрах від школи. І коли вони бомбили школу касетами, пострадала наша квартира. Були вилучені 2 вікна, кухня, побутова техніка, все остальне. Але, забивши вікна, ми повернулися додому. Ми тут. Я працюю, бо хочеться бути вдома. Вдома найкраще. Хочеться вірити в майбутнє, краще в майбутнє, тому точно було вирішено мною і чоловіком, що ми не будемо ніде, ні в як не шукати, ми будемо. Просто дітей, і діти повинні бути вдома.